Там так холодно, охуєєш. Ми умремо. Там Це була дуже ошибка. холодно. Це була ошибка. Я зараз. Це була помилка. Лайк, підписочку, быстренько. Кубики ми не навчилися збирати. Ну, да. Ми Я йдемо пробував що? за рулем. Ми йдемо туди, але буквально на секундочку, тому що водичка 2 градуси. А 2 градуси це дуже мало. Ні, Ставте лайк. Підписуйтесь на канал, пожалуйста, підписуйтесь. Я не знаю. Це дуже ошибка, пацани. Це велика, це величайша ошибка. Глаза, Чіко! Очі, Spinning